У системі «Укркооп спілки» більше 20 вишів, серед них і Полтавський університет економіки і торгівлі. Полтавський навчальний комплекс «Укркооп спілки» створили першим. Нині до його складу входить 53 коледжі і технікуми, які готують фахівців з харчових технологій, товарознавства, торгівельного підприємництва та економічних дисциплін. Студенти цих закладів продовжують навчання у вузах за інтегрованими планами. Студенти, які закінчують навчальні заклади кооперативні в областях, вони в переважній більшості йдуть далі навчатися в нашій виші четвертого рівня акредитації, в тому числі і Полтавський університет. А тому оце спільна праця, спільна робота. І чого ж ми сьогодні навіть зібралися? Обсудити свої проблеми, обсудити, як нам далі йти. Завдяки тому, що після коледжів і технікумів молодь може продовжити освіту у виші, вступивши одразу на третій курс, термін навчання суттєво скорочується. Вперше в Україні така практика була запроваджена саме на базі ПУЕТ, розповідає Олексій Нестуля. Якщо загалом в університет вступило цього року 1818 студентів, то з них більше тисячі – це на базі молодшого спеціаліста після коледжів і технікумів. Поповнився університетський колектив і за рахунок студентів та викладачів із партнерських вишів Донеччини та Луганщини. Цього року, вже навчального року, ми прихистили, дали притулок Інституту культури і факультету іноземних мов Луганського національного університету імені Шевченка. Це десь близько 200 студентів і 56 викладачів. Ми їх всіх поселили в гуртожитки, ми всім їм дали можливість працювати і навчатися в комфортних умовах нашого навчального корпусу. Студенти Луганського університету виступили і на урочистостях з нагоди 20-ї річниці спільної діяльності ПУЕТ і коледжів та технікумів споживчої кооперації України. Формат зустрічі із колегами із інших регіонів передбачав і тренінги. Один із них, керівник в епоху змін, провела сертифікований бізнес-тренер, доцент кафедри управління персоналом Світлана Нестуля.